Добрий вечір. Ми продовжуємо вас знайомитись з депутатами міської ради нового созиву. Сьогодні у нас в гостях Шинкаренко Михайло Борисович. І це не просто депутат, новий депутат. Він балотувався на посаду міського голови. Ще додаткова інформація про Михайла Борисовича. Михайло Шинкаренко, політична партія «Рідний дім», рік народження 1972, освіта вища, одружений, має двох дітей. У Славутичі проживає з 1999 року, тимчасово безробітний, депутат восьмого скликання. Михайло Борисович, я розумію, що, ну, ви пам'ятаєте, вибори в депутата міського совету, вони проходили по партійній системі. Да? Ви були по партії «Рідний дім». Он немножко черниговского плана, как бы партия создана в Чернигове, с черниговским головой. Она, с вашей точки зрения, подходит для Славутича, для славучан? Ну, по-перше, хочу привітатися за всіми нашими глядачами. Всіх вітаю. Так, партія «Рідний дім» на сьогоднішній день – це більш така регіональна партія, лідером якої є міський голова Владислав Отрошенко. Але вже на сьогоднішній день вона розширяє свою географію, наскільки мені відомо. Черкаська зареєстрована, Черкаська обласна організація, Київська обласна організація, якщо не помиляюсь, Закарпатська обласна організація. Тобто, майже українська становиться. Ну так, да, всеукраїнської партії. І наскільки мені відомо, у лідера цієї партії є амбітні цілі на майбутні парламентські вибори вже йти до Верховної Ради. Чи підходить вона до Славутича, чи не підходить? Ну, я вважаю, підходить, і саме тому, мабуть, і було прийнято рішення іти саме від цієї партії, бо, на мій погляд, ті старі партійні, скажімо так, організації чи системи, вони дещо вже вичерпали себе. Багато балаканини, багато лозунгів. Вважаю, що багато хто зі славучан, більшість, мабуть, їздить до Чернігова і бачить, які перетворення за 5 років під головуванням Владислава Трошенка в Чернігові відбулись. Як він змінився з такого провінційного периферійного міста на туристичний центр, як перетворюється центральна частина, зараз розходиться вже більше, скажімо так, по окраїнах міста Чернігова, і будуються дороги, змінюються мережі, відбудовуються парки. І от такий системний підход по вирішенню міських проблем, він мені імпонував. І саме тому, коли отримав пропозицію спробувати балотуватися до цієї партії, я прийняв таке рішення, що, ну, мабуть, є сенс спробувати себе і в політиці. Ну, ви практично відповіли ще на одне запитання, що вам подобається в Чернігові, які, значить, депутати, можливо, чернігівські поступки мера, що можна примінити в Славутичі. От що можна із чернігівського опиту? Я розумію, що у вас не такий великий опит, ви общались і з мером, видимо, їздили в Чернігів, зустрічались там з депутатами. Що можна із їх опиту, ну, скажімо, на самим простим образом перенести для Славутича і славучан? На жаль, так трапило, що не дуже часто ми спілкуємося у зв'язку з великою завантаженістю по роботі міського голови Чернігова і тими політичними амбітними цілями, які він перед собою ставить. Але з того, що я бачу, з того, що я спілкувався з ним, спілкувався з його оточенням, там є чітка, скажімо так, установка на отримання конкретного результату. Незважаючи ні на які перепони, незважаючи ні на які складнощі, якщо стоїть завдання, воно повинно бути виконано. При цьому, як кажуть мені люди, які там працюють з ним, знаєш, чому ми досягаємо таких класних результатів? Да. Нам ставлять задачу, але за нами стоїть глиба, яка нас підтримує, яка нас підштовхує, яка за нас стоїть горою. Ну, тобто, якщо виникають якісь там негаразди, якісь питання, вони мають підтримку міського голови повну, всебічну, і таким чином досягають таких результатів. Ну, а щодо, ще хочу повернутися щодо Славутича, Чернігова, ну, давайте ж відверто, ми знаходимося на території Чернігівської області. Ви прямо читаєте мої питання, у мене слідуючий Славутич, на майбутньому, чи Київська, чи Чернігівська область? На сьогоднішній день адміністративно. Ні, на сьогоднішній день Київська область, Вишгородський район. А в майбутньому? Ну, років через 5. На мій погляд, доречно було б, щоб Славутич перейшов до Чернігівської області. Це було б зручніше.
Ну, зараз ми знаходимося в Вишгородському районі. Коли ми були містом обласного значення, ще якийсь статус Славутичу був притаманний. Зараз ми місто районного значення, в Вишгородському районі є більш близький для них, скажімо так, перспективні населені пункти, які мають земельні ділянки на березі Київського моря і так далі. Якщо б Славутич був би у Чернігівській області, на жаль, можливо, ми втратили вже цей момент. Хоча б по розговору з Трошенка, він каже, що можна переформатувати. Ну, наприклад, якщо б Славутич був в Чернігівській області, і коли почалась реформа децентралізації, ми б мали можливість створити таку потужну ОТГ у складі Любіча, Мньова, Неданчичі, Дніпровський, Прохорохутор, і майже дійти там до меж Київської області з боку Вишгородського району. В ОТГ Славутича був би і такий ресурс, як ліс, земля, вода, берег Дніпра, берег Київського водосховища. Це такий потужний ресурс, на який би цікаво було вже заходити потужним інвесторам. На сьогоднішній день, на жаль, на мій погляд, ми такого інтересу для інвесторів не складаємо, бо знаходимося в логістичному тупіці, немає таких ресурсів, як земельні, лісові, там водні, і така дуже вузька ніша, в якому напрямку ми можемо самостійно розвиватися. Але прихильники Київського регіону кажуть, що ми можемо втратити Чорнобильську АЕС, потенціал Чорнобильської АЕС, гроші Чорнобильської. Якщо буде прийнято таке рішення на вищих щаблях влади, да, там треба укласти ще зміни до близько 15 законів. В тому числі один із там змін до податкового кодексу, де податок на доходи фізичних осіб, а це основне джерело надходження до міського бюджету, буде сплачуватися по місту реєстрації особи. В такому разі відпадають всі ті, скажімо так, побоювання чи опасіння о тому, що гроші будуть у Славутичі уходити. Але це логічно, і на цьому наполягаю, я знаю, що асоціація міст України, о тому, щоб все ж таки зміни такі були внесені, бо навіть не тільки Славутич, а й для всіх міст це такий додатковий ресурс. В рішенні багатьох питань серед депутатів, прийдеться йти на компроміси. 8 партій, різні точки зрення, різні відношення. Ви готові йти на компроміси? Або є питання, де ви будете стояти до кінця на своєму? В мене взагалі цікава позиція з цього приводу. От, знаєте, в мене перший досвід депутатства, але попередні там майже 4 роки я дивився з іншого боку, з боку там виконавчої гілки влади на це. Ну, на мій погляд, можливо, він помилковий, на мій погляд, депутати, як представники саме, можна так сказати, законодавчої гілки влади, саме депутати повинні визначати пріоритети, стратегію розвитку Славутича, визначати точки зростання, визначати, куди ми рухаємося, що ми робимо, розробляти програми. Подавати ці програми, приймати їх, а потім контролювати, як виконавчий орган буде виконувати ці програми, наскільки якісно, наскільки подібно. До цього, то, що я бачив, скажімо, будучи там на посаді заступника міського голови, депутатський корпус він перетворився на якісь такі судилище, коли виконавчий комітет готує програму, а депутати сидять, оцінюють, це нам подобається, це нам не подобається, а оце так, а це не так, а ви це погано зробили, а це непогано зробили. От ми в своїй роботі із своїми однопартійцями, з фракцією, ми хочемо змінити цей підхід. Саме самі будемо розробляти ті програми, в яких ми маємо досвід, в тих напрямках, в яких ми маємо досвід. Ви поручаєте виконкому їх виконувати. Так. І наскільки мені відомо, таку позицію розділяють не тільки депутати від фракції партії «Рідний дім», а і «За майбутнє» нас підтримує, і з афганцями Чорнобиля ми спілкувалися. Щодо компромісів, то, звісно, компроміси треба шукати. Але компроміси повинні бути навколо проблем міста.
навколо вирішення таких кричущих якихось завдань, а не навколо якихось там підковерних домовленостей чи там власних інтересів. А які, з вашої точки зрення, проблеми у нашого міста, ну, скажімо там, 2-3, ну, на які потрібно, ну, в ближайшее время обратить внимание всему депутатскому корпусу і направить, как бы, все сили именно на это. І сили, і средства. Средства теж не безконечні. Давайте так, я назову одну глобальну проблему, да? Ну, глобально я зараз можу вгадати, комунальна. Ні. Глобальна проблема – це відсутність приросту населення і, відповідно, зменшення надходжень до міського бюджету. Тобто Славутич затормозився в своєму розвитку, немає свіжої крові, немає нових підприємств, немає нових, майже нових високоплачених робочих міст. А це пов'язано з тим, що люди виїжджають, мабуть, не вірять в майбутнє Славутича. Але, ну, про такі глобальні виклики, проблеми можна довго дуже казати. Це, мабуть, тема окремої передачі. Я скажу про те, що саме такі внутрішні проблеми, на мій погляд, це зовнішнє освітлення в плані внутрішньоквартального прибудинкового, бо це і безпека, і комфорт проживання. І якщо в минулому році почали, завершили, скажімо так, реконструкцію, заміну зовнішнього освітлення вулиць, доріг міста, то от на часі, воно вже давно, це вирішення проблем з зовнішнім освітленням, саме внутрішньоквартальним і прибудинковим. Треба комплексно підходити і, на мій погляд, за один рік вирішити цю проблему. І друге, це програма благоустрою, яка розглядалась, і про те, що я на сесії казав і мав підтримку від деяких депутатів, все ж таки, на мій погляд, потрібно вже змінювати підхід на більш комплексний. Ну, наприклад, ми маємо 9 кварталів і маємо 5 років роботи цієї ради. Ну, давайте визначимось, що ми в рік робимо, заходимо на 2 квартали і робимо все від озеленення до там освітлення, бордюрів, тротуарів і так далі. Ми зайшли комплексно, зробили, і на 7-10 років майже ми не маємо проблем з цими кварталами. Або рік тротуарів. Визначаємо, що в цьому році ми не ставимо там лавочки, площадки чи щось, ми робимо тільки тротуари по всьому місту. Або озеленення. Ну, тобто, щоб не виходило так, що зараз ми 2 лавочки поміняли в тому кварталі, одну лавочку там поставили, там 2 фонарика, там 3 фонарики, і так виявляється, що начебто нічого не зроблено, а гроші витрачені. Буде ж обідно одному кварталу, що він буде аж на 5-й рік ремонтуватися, а якийсь квартал і 2 перших кварталу пойдуть в 1-й рік. Ну, це якби так внешне. Ні, ну, а у нас є програма «Студрібниця», яку можна було більше наповнити грошима, і такі якісь кричущі аварійні роботи виконати по всьому місту. Ви зараз стоїте одразу в 2 временних контрольних комісіях по перевірці комунального підприємства, ну, в частності, у ЖКХ. От один із вопросів – це обеспечення гарячим водопостачанням населення міста в травні, липні, вересні 2020 року. І там є сума 7 мільйонів гривень. Ви самі як вважаєте, потрібно обеспечувати славичан гарячою водою, або все-таки, учитывая, що у многих є бойлери, віддавати це діло на откуп бойлерам? Питання неоднозначне. Якщо обговорювати саме цей проєкт рішення, чи то питання, яке виносилось на розгляд сесії по компенсації комунального підприємства ЖКГ, то якщо ви пам'ятаєте, то рішення по прийняттю, ну, прийняте рішення по постачанню гарячої води було прийнято на початку там пандемії, коронавірусу. І саме з такою мотивацією виконавчий комітет приймав рішення, щоб продовжити надавати цю послугу. Я доводив до міського голови і керівник підприємства ЖКГ, що ця послуга збиткова, і, в принципі, за наше наполегливе там на наше наполегливе прохання, і такий той пункт про відшкодування витрат, які несе підприємство, був включений в рішення по продовженню, скажімо, надання цієї послуги по гарячому водопостачанню. Якщо розмірковувати з точки зору економічно доцільно і недоцільно, ну тут треба ще прийняти знов таки стратегічне рішення. Славутич в майбутньому буде забезпечений, ну, ми будемо надавати таку послугу централізованого гарячого водопостачання чи ні? Чи потрібно це Славутичу чи ні? Навіть якщо ми приймаємо таке рішення і не надаємо такої послуги, то технічно так
складається, що труби гарячої холодної води внутрішньоквартальні, вони проходять майже по одних латках. І якщо не надається послуга гарячого водопостачання, то руйнуються труби в зв'язку з тим, що конденсат, який утворюється в літній період, коли холодна вода йде на будинки, вони руйнують ті труби, які застосовуються для постачання гарячої води. На сьогоднішній день, після підняття тарифів на електрику, ну для порівняння, в минулому році, при тому тарифі, які існують на гаряче водопостачання, це 111 чи 114 гривень, в залежності від умов, які є про розрахунку тарифа, 111-114 гривень за куб гарячої води, бойлером було його приготувати приблизно 89 гривень куб. Ну, начебто дешевше. А на сьогоднішній день вартість електрики зросла значуще. Наскільки мені відомо, ну, принаймні обленерго каже, що у них є розпорядження постанови НКРКП про відміну нічних тарифів, зонування. Відповідно, вже мова не йде про те, що люди могли там по 45 копійок в ніч нагрівати ці бойлери, а зараз вони будуть нагріватись, ну ви розумієте, 3,48, бо 100 кВт недостатньо для того, щоб всі потреби, скажімо так, перекрити. Відповідно, 89 гривень помножити на, навіть на 2, це вже буде дорожче, ніж той куб, який йшов від нашої котельні. Да. Тому тут треба приймати зважене таке рішення перед тим провести дійсно розрахунки і обдумати. Какова, с вашей точки зрения, судьба у ЖКХ? И правильно ли было сделано, кстати, с одним из депутатов мы говорили, разделение ЖКХ на отдельные маленькие структуры, там водоканал, ДЭО и так далее? И спасет ли это у ЖКХ? И вообще, что сделать с ЖКХ? Дивіться, ну, на мій погляд, не дуже можливо правильно це було рішення про розділення. Або якщо таке рішення вже було прийнято, треба було більш... скажімо так, оперативно, активно проводити дії по відчуженню майна. Якщо б в 16-му році, ну, це рішення приймалось, коли я ще не працював на посаді заступника міського голови, я прийшов вже на новостворені підприємства, але якщо там в 16-му році було прийнято таке рішення і ще не було відкрито провадження у справі про банкрутство, був шанс рішенням сесії передати всі, там, скажімо, основні засоби на інші комунальні підприємства, і не ставити там під загрозу. Хоча там є варіанти, що якщо там порушена справа про банкрутство, то там за позовом до суду всі правочини, які перебували там за рік до порушення справи про банкрутство, вони можуть бути скасовані і повернути назад. Але був хоча б шанс там предмет для того, щоб щось діяти. Ну от як водоканал, він встиг, скажімо так, прийняти мережі і основні засоби свої собі на баланс, і начебто не було протестів з боку кредиторів. Це перше. Друге, це все ж таки розпорошення чи зменшення фінансових можливостей підприємства. Якщо до того КП ЖКГ мала там, отримувала гроші від послуги водопостачання, що якимсь чином перекривала ті їхні витрати, які вони несли в літній період, заробітна плата та ж сама, а надходження від послуги з теплопостачання відсутні, то за рахунок того, що там холодна вода надається круглий рік, якісь надходження були. Ну, на сьогоднішній день дійсно є проблеми і у інших комунальних підприємств, і по сплаті податків є заборгованість вже, бо ну, грошей не вистачає їм всім. З іншого боку, ну, там, ми виділили ДЕО, да, і маємо можливість фінансувати його з бюджету в повному обсязі. А коли воно було в складі у ЖКХ, то там відшкодовувалось тільки там, зарплата 11 робітників і паливо. Навіть не зарплата там, трактористів, водителів, вона з бюджету не відшкодовувалась. Тому таке складне питання, ну, на мій погляд, якщо би в повній мірі свого часу ЖКГ отримала з бюджету відшкодування витрат, які вони несли по обслуговуванню зовнішнього освітлення, по обслуговуванню доріг, то вони б не мали таких проблем, які мають сьогодні. То, що КП ЖКГ треба оздоровлювати, і то, що воно нам необхідно, для мене це навіть не обговорюється.
і разом з керівником підприємства, ми там і разом з кредиторами розробляли план санації, з арбітражним керуючим розробляли план санації оздоровлення підприємства, яке там протягом 5-7 років дозволило підприємству вийти з тої кризи, з якої воно знаходиться. Ну от для мене зараз такий сигнал, поки що на рівні там інформації інсайдерської, що пройшла зустріч керівника компаній, групи компанії «Укртепло» із керівником, ну, тимчасово виконуючим обов'язки директора ЖК Пазняком і з міським головою, на яких обговорилось питання виходу на прямі договори саме цього підприємства. На мій погляд, це призведе до знищення нашого підприємства ЖКГ, бо це зменшення обсягів реалізації цього підприємства. Ну, на сьогоднішній день, так, я коротко цифри. Та котельня, яка існує, альтернативна, так звана зеленка, вона може виробляти 7 гігакалорій. Потужність у нього там 10, але фактично 7-8 гігакалорій на годину. А споживання, у нас приєднана потужність міста 55 гігакалорій, а фактично споживання близько 40, а от зараз, коли морози, 45 гігакалорій на годину. Вони хочуть вийти з своїм обсягом і там, спекулюючи на тому, що вона більш дешева, ця теплова енергія, вийти і реалізовувати своїх там 8-10 гігакалорій. Навіть якщо остальною буде у ЖКХ, але ж ви розумієте, що постійні витрати у ЖКХ від того, що вони зменшать там на 7 гігакалорій, вони не зменшаться. Котельня газова, вона повинна обслуговуватися. Там людей скільки було, стільки і залишиться. Навіть якщо вони запустять ще додатково котли якісь, вони не перекриють всі можливості, всі потреби міста в теплопостачанні. А технічно вони не можуть давати воду з своїх твердопаливних котлів більше ніж 95 градусів, коли ми зараз працюємо по графіку 130. Тобто, знов-таки, вся хімводоподготовка, деарація, скерування мережевими насосами, гідравліка буде лягати на ОЖКГ, да, а обсяг реалізації зменшиться. Тобто підприємство буде заганятися в боргову яму подалі і просто призведе до закриття цього підприємства і монополізації ринка приватним виробником. А що таке приватний виробник, монополіст? Це потім, якщо ми не комунальне підприємство, ми можемо впливати і впливаємо як міська влада, і, на жаль, не на користь підприємства, зачасту це виходить, то приватник буде там розмова жорстка. От такий тариф, хочете – покупайте, не хочете – не покупайте. Да. На сьогоднішній день у ЖКХ з 2018 року збиток собі працює, бо тариф у нас 2017. І комісія, наскільки я знаю, вторая, буде займатися от цими проблемами з задовженістю у ЖКХ за останні два роки. Тоже. Ну, господарською діяльністю. Ви знаєте, тут взагалі таке питання. От мені знову ж таки, я на сесії озвучував і зараз скажу. Ну, є механізм створення наглядових рад. Дієвий механізм, коли туди входять і депутати, і представники громадськості, і фахівці, які б розбирались, там дуже широке коло повноважень, якими наглядова рада буде займатися. І доступ до документів, і всі звіти, і призначення, звільнення керівників, і аналіз роботи підприємства. Але, розумієте, мабуть, це невигідно, бо коли ти маєш такі повноваження, ти несеш відповідальність, береш на себе відповідальність. І тоді наглядова рада, та ж частина депутатів, яка буде входити до цих наглядових рад, коли вона побачить, що дійсно там тариф економічно не гарантований, його треба збільшувати. Або там, ну, збільшується, ну, так об'єктивно, збільшується по всій країні. І не від нас це залежить, бо збільшується вартість електроенергії, збільшується вартість газу, збільшується мінімальна заробітна плата, все зростає. Я розумію, що важко платити, але ну, це об'єктивно. І якщо депутат побачить, що треба збільшувати тариф, він, як людина відповідальна, як член наглядової ради, повинен буде про це заявити. А це вже б'є по рейтингах. Простіше створити комісію, висмикнути якийсь факт, один, щось в узькому крузі обговорити, да, комплексну проблему не освітити і сказати, отут було щось погане або щось неефективне. Ну, на мій погляд, це уход від відповідальності саме депутатів.
боязнь втратити свої політичні рейтинги. А наблюдательні комісії? Или вот, наглядові ради. Наглядові ради, вони постійно повинні працювати. Це постійний орган, так. Да, це постійний орган. І вони можуть контролювати кожен місяць. Там прописується, є положення по наглядову раду. Вже багато які міста створили наглядову раду над комунальним підприємством для того, щоб уникнути звинувачення, неефективності, непрозорості. І це з одного боку така система стримання проти вас. З одного боку контролюється діяльність комунального підприємства, не дозволяється там якихось зловживання. З іншого боку, є відповідальність і є довіра людей до тих рішень, які приймаються над тими ж наглядовими радами, бо це колегіальний орган і різні гілки, там, скажімо так, представлені там і депутатський корпус, і громадськість, і фахівці, тоді вже більш прозорі такі відносини і між комунальним підприємством, і між громадою. Ну, насколько я знаю, є же сроки, там, определенные сроки нельзя поднимать стоимость, скажем так, обеспечения гигакалорий и так далее, потому что, ну, существует такая фирма, которая, ну, ограничивает. Вот на этот период поднимать повышение нельзя. Они пойдут противовес с этими наблюдательными советами тогда? Кто главнее? НКРЕКП? Ми не прив'язані зараз до НКРЕКП. Тарифи затверджуються на місцевому рівні. Тобто рішення виконкому затверджується тариф для нашого комунального підприємства. Зараз є незрозуміла ситуація з пандемією, постановами Кабміну там, під час карантину, під час обмежених заходів. Були там законодавчі обмеження, бо послуга змінилась, назва по-іншому, там форми договорів. Але там 2458 закон був прийнятий, яким там затверджена четверта форма договорів, індивідуальна, без обслуговування внутрішніх будинкових мереж, то там вже змінюється ситуація. Але ж в нас в 2017 році тариф затверджується, в 2018 ціна на газ була 8550, в тарифі 6700. Тариф не переглядався, бо там чекали там позачергових виборів, і це було політично невигідно. На сьогоднішній день збитковий тариф. Еще одна проблема, еще один вопрос, вы его и в интернете обсуждали, и на сессии на последней говорили, тема лифтового хозяйства. Вот, по-моему, 60 лифтов в Славуте еще есть, да, и большинство из них, насколько я понимаю, требуют либо остановки, либо требуют ремонта. Ваше предложение, если вкратце, мы пойдем по киевскому варианту, там, где 70 на 30 платили жители 30%, или по житомирскому, или львовскому, когда там вводилась карточная система, и лифтом пользовались согласно карточке. Или у вас какой-то другой вариант, что делать с лифтовым хозяйством в городе Славутич? У нас 71 лифт в Славутич, 60 из них вычерпали 25-річний термин, и потребують проходження експертного обстеження, звіту, і на підставі цього рішення, якщо не буде проведений капітальний ремонт, більшість ліфтів підлягає зупинці. Ну, я вважаю, якщо у нас прийнято рішення вже таке Славутич безбар'єрне місто, і ми там будуємо пандуси, заніження переходів, то, ну, принаймні, ми зобов'язані забезпечити доступ людей похилого віку чи інвалідів до цих переходів і пандусів, бо так трапиться, що ліфти зупинимо, і ці інваліди не зможуть спуститися навіть вийти. Ну, по пандусу там підніметься, а далі пішком, да? Так, або він не спуститься, щоб цим пандусом скористуватись. Угу. От, а, ну, і крім того, є там стаття 28, пункт 9 закону про місцеве самоврядування, де чітко прописано функції, повноваження, ну, там, до виконавчих органів ради більше відносяться, про фінансування і підтримання в належному стану житлових багатоквартирних будинків, навіть там, де у нас вже спільна сумісна власність. Тому моя позиція така була, що міська влада зобов'язана звернути на це увагу. Була розроблена програма по обслуговуванню модернізації капітальному ремонту ліфтового господарства в місті Славутичі на 2021-2025 роки. Були консультації з іншими політичними силами, з депутатами. Почув пропозицію і зрозумів, що за 100% фінансування з міського бюджету така програма не набере підтримки у залі сесійному. Тому підготував другий варіант співфінансування
80 на 20, 20% це гроші, скажу, гроші так, мешканців, 80 гроші бюджету. Uh-huh. Причому там, де п'ятиповерхові будинки з ліфтами, там 50 на 50 співфінансування. От зараз ці програми обидві направив до відповідного відділу житлово-комунального господарства виконавчого комітету для опрацювання, для ознайомлення депутатів. Сподіваюсь, на наступній сесії ця програма буде внесена в зал і буде підтримана більшість. Вот есть замечание в интернете, там тоже идет обсуждение, почему мы должны платить, ну как бы имеется в виду, что бюджет должен платить за лифты в домах, в которых там 80% словачан вообще не ходят и не посещают. Это лифты тех людей, которые там проживают, и как бы ремонт должен проводиться вообще, ну как бы за их счет. Есть такая жесткая позиция, но тем не менее, как бы, ну, люди имеют право. Дали людям возможность приватизировать житло в свой час. Були свого часу норми закону, тому що перший капітальний ремонт житлового фонду відбувається за державний кошт, коштами міського бюджету. Це норма не була дотримана. Там 20 з лишнім, 30 років людям виставляли платіжні документи на оплату житлово-комунальних послуг, в яких не була врахована вартість капітального ремонту ліфту. Можливо, люди протягом 30 років і накопичили б такі гроші на ремонт одного ліфта. Це там від 160 тисяч капітальний ремонт одного ліфту. На сьогоднішній день, коли людям не доводили тому, що необхідно це отримувати, необхідно гроші збирати на це не підйомна сума. Це по-перше. По-друге, окрім комфорту, це і безпека. Ну, не дай Боже, десь трапиться аварійна ситуація і хтось в тому ліфті зірветься в шахту. Ну, зупиняти ліфти. Ну, слухайте, ну давайте ж не будемо до печерного віку повертатись. Давайте буржуйки ставити тоді в квартирах, зупинимо ліфти, там, ну ще щось. Ну, є можливість підтримати це з бюджету? Є. Стаття 28 пункт 9 закону про місцеве самоврядування дозволяє це робити і навіть наполягає на цьому. Ну, треба це підтримати. Це така ж власність, ну, відверто, сьогодні законодавчо жодний будинок люди не взяли собі на баланс. Тобто, ну, фактично, це комунальна власність, як будинок, як об'єкт. Так, квартира – це приватна власність, та внутрішня будинкова мережа – спільна сумісна власність. А от будинок, як об'єкт, який його статус? Вони навіть з балансу ЖКЦ сьогодні не списані. Вони знаходяться на балансі ЖКЦ. Незаконно, але знаходяться. Ну, факт є факт. Тобто, це комунальна власність. Чи не повинні ми відповідати за комунальну власність? Повинні. Чому ми з міського бюджету будуємо, виділяємо кошти на будівництво там пандуса, там, якщо не помиляюсь, за 800 тисяч на другій школі, де там числиться 168 дітей і жодного інваліду, бо інклюзивна у нас школа четверта. Але тут ми кажемо, що тут пандус потрібен, є якісь вимоги. Так я спрашую, запитую, чи людина, яка знаходить, там, проживає на сьомому поверсі, вона до того пандусу не добереться, вона просто не спуститься, якщо ліфт зупинити. Це відповідальність влади. Чому? Якщо влада має такі можливості і має такі повноваження, чому не взяти на себе цю відповідальність? Розумію. Як ви оцінюєте роботу нинішнього депутатського корпусу? Ну, раніше ви на предыдущий депутатський корпус смотрели со стороны, а сейчас изнутри. От можна какую-то оценку сделать этому депутатскому корпусу? Сможет он работать на словачан для того, щоб словачанам стало лучше жить? Ну, і качественні. Ну, дуже важко за такий короткий термін оцінювати роботу, бо у нас, якщо позачергову сесію не рахуємо ми, де розглядалось майже одне питання. Ну, фактично дві. Фактично почалась друга сесія. Да. Тому важко сказати. Я бачу, що є депутати, які дуже зацікавлені в тому, щоб продуктивно працювати, щоб розвивати Славутич. Особисто там перед нашою фракцією ми ставимо таку задачу, щоб показати за 5 років якісну роботу, повністю змінити підхід до депутатської роботи, повністю переосмислити, переоцінити ті кроки, які були зроблені там минулі роки. То я сподіваюся, що знайдеться здоровий глузд, знайдеться бажання у депутатів об'єднатися навколо потреб Славутича і працювати саме не на свої політичні рейтинги, а на Славутич, на славутичан, на громаду. А майбутнє у Славутича є? Якщо прикласти багато зусиль, так, безумовно, вона є. Якщо нічого не робити, велике питання.
Я, может быть, задам вам очень жесткий вопрос, но в то же время, я думаю, что и словачане этим тоже интересуются. Вы прошли через выборы кандидата в мэра. Достаточно жесткие были, может быть, не всегда приятные, негативные, с фейками. Вот если это отбило у вас желание вообще как бы, ну, как бы еще раз баллотироваться в следующем году? Или вы прошли этот и набрали своего опыта, и сейчас вы знаете, что такое политическая борьба? Я розумію, що таке політична боротьба. Щодо участі в майбутніх виборів, до кінця для себе ще не вирішив. Чи готовий, чи не готовий. Ні, отошли ще просто. Ну, ви ж самі сказали, багато бруду, багато... Так, це було дуже грязні вибори. Да. Є розуміння, що все ж таки Славутич потребує системних змін. Тому рішення ближче до виборів, якщо там, позачергово чи чергове, ближче до виборів. У нас продовжує, ми продовжуємо збиратись міською партійною організацією, ми проводимо загальні збори, мінімум раз на місяць. І ті кандидати в депутати, які балотувалися, вони продовжують свою роботу. Якщо буде прийнято рішення міською партійною організацією приймати участь і балотуватись, виставляти кандидата на посаду міського голови, можливо, це буде не я, можливо, інша людина з нашої партії, але це ближче до виборів буде прийматися рішення на загальних зборах міської організації політичної партії «Рідний дім». Тобто партійне життя «Рідного дому» продовжується? Продовжується, ми плануємо його розбудовувати і далі. А що з вашої точки зрення треба зробити, щоб на наступних виборах, через 5 років, ну, в избирательные участки пришло больше 50% словачан или около, потому что в этом году как-то ну, народ разочаровался, либо пандемия помешала, я не знаю. Кстати, ваш вывод, почему так мало словачан пришло на выбор? Вы же сами ответили на свои запитания. Так она у нас и впадает. Це загальна українська така тенденція. В принципі, в інших містах не набагато кращий результат був по явці виборців. Це перше і розчарування, скажімо так, виборців тими процесами, які відбуваються в державі. І звісно, наклалася і пандемія, і коронавірус, і воно такий симбіоз да, дало такі результати. Але ну, бачите, у нас як була яка підтримка президента Зеленського, 73%. Люди, на жаль, так, що люди у нас вірять в казки, вірять, що прийде якась одна людина, там, цар, який там змінить це найкраще, так, по щелчку пальців. Але це довга така наполеглива праця, і треба розумітися на тому, хто приходить до влади, хто має який досвід. Ну, що у мене завжди гарний президент. З другої точки зору, фільм «Слуга народу» – гарна картина. Ми вірили, що так і буде. Ну, люди голосували за Голобородько, а переміг Зеленський. Переміг Зеленський. Дякую вам, Михайло Борисович. Дякую вам, дякую. Спасибо, это была интересная беседа. Я думаю, что мы еще будем встречаться в будущем с депутатом городского совета Шинкаренко Михаилом Борисовичем. Спасибо. Дякую всем.